Дуже важливо, шановні глави адміністрації, це спілкуватись з людьми. У нас практично весь склад Кабінету міністрів виїхав в областях. І наші міністри повернулися з іншим баченням. Одна справа, коли сидиш в теплому кабінеті, а інша справа, коли виходиш туди безпосередньо до людей і чуєш ту реальність, яка є в країні. По-іншому рішення приймаються, якісніші, ефективніші і розумніші рішення. Теж стосується керівництва обласних державних адміністрацій. Коли в країні така складна ситуація, людям треба виходити і пояснювати. Так, як пояснює глава держави, так, як намагається пояснити уряд, що ми робимо і для чого ми це робимо. Що стосується прийнятих законів по децентралізації, які дали можливість отримати додатковий ресурс. Що таке взагалі децентралізація? Всі хотіли додаткових повноважень в областях. Ми їх дали. І ми зараз просимо вас, шановні керівники областей, разом з керівниками міст, уважно прочитайте, що там написано, і скористайтесь кожним інструментом, який дали для того, щоб наповнити місцеву казну і вирішувати місцеві проблеми. Тому що це ваша репутація і це життя людей. Як правильно сказав Володимир Борисович, ФАП, лікарня, дорога, школа – це все відповідальність місцевої влади. Тільки гроші ми на місця передали не для того, щоб були так само непрозорі тендери і на свої фірми відправляли кошти, які заплатили громадяни України як платники податків, і втричі чи в чотири дорого проводили ремонтні роботи. Саме тому прозорість використання бюджетних коштів і звітування перед територіальною громадою. І для цього уряд вніс зміни до закону про державні закупівлі і окрему процедуру по розкриттю всієї інформації по використанню бюджетних коштів. Окремо прошу керівників обласних державних адміністрацій раз в тиждень на сайті ОДА звітувати про використання коштів, куди, які суми, кому пішли. Щоб громада знала, і зверніться до мерів міст так само, щоб люди знали, хто який підряд отримав, коли дорога буде зроблена, хто робить цю дорогу, які кошти буде вартувати той чи інший об'єкт.